Підтверджую факти морального тиску, приниження, неналежного ставлення до спортсменів, непрофесіоналізм, який призводить до високого рівня травматизму, і спортсмен потім залишається з цією проблемою один на один. Я прийняла рішення говорити, а не мовчати. Я дуже надіюся, що щось зміниться на краще в цій ситуації. Ось таке відеооткровення у соцмережах опублікувала рівненська дзюдоїстка, дворазова призерка паралімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро і Токіо Ірина Гусєва. Спортсменка звинувачує керівництво паралімпійської збірної України з дзюдо та її багаторічного тренера Михайла Романкевича у тиску та примушуванні виступати із тяжкими травмами. Вона перенесла 5 операцій на плечі, але попри це продовжувала брати участь у змаганнях різних рівнів. Конфлікт з тренером у нас був на фоні мого травматизму, що постійно мене супроводжували травми і операції. Все ж таки я виступила, виграла срібну нагороду, і після того я поставила тренера і вище керівництво, що планує піти в декрет. Ірина каже, почала відчувати упереджене ставлення. Тренер не ставив її на тренувальний збір, а перед підписанням контракту на наступний рік заявив, що готові взяти Ірину Гусєву лише на півставки. Мовляв, таке рішення було прийняте президенткою Спортивної федерації незрячих України. І, як розповідає дзюдоїстка, аби уникнути конфлікту, вирішила погодитися. Для тренера публічне звинувачення його підопічної Ірини Гусєвої, яка займалася в нього з самого дитинства, стало справжнім здивуванням. Вкрай здивований звинувачення спортсменки на мою адресу, тому що, я ще раз підкреслюю, вона доросла людина, по-перше. По-друге, через півтора року після закінчення Паралімпіади вона чомусь зараз почала обвинувачувати в усіх і всіх цих проблемах, які її спіткали, на її думку. Неприємним сюрпризом це стало і для спортсменів, колег Ірини Гусєвої та підопічних Михайла Романкевича. Я про тренера нічого поганого не можу сказати, тому що він завжди йде нам на уступки, якщо щось просиш, завжди допомагає. Не було ні разу в мене з ним ніякої конфліктної ситуації. Так само з Ірою ми спілкувалися, все нормально, і з Юрою так само. Там є в команді, звичайно, якісь там невдоволення, ще щось, але ми вирішуємо, між собою поговорили, вирішили, і все. Для мене, звичайно, дуже неприємна ця ситуація. Здивувалася дуже, тому що мені здавалося, що всім все подобається, а тут виявилось, що не так. Тобто я, скажу чесно, я можу сказати лише за себе, звичайно, що я задоволена абсолютно всім. Тобто ми велика сім'я, буває різне, і десь можемо і сваритися, і миритися, як то кажуть, так як в кожній сім'ї, але в нас все добре, всі ставляться з розумінням. Паралімпійський чемпіон, дворазовий чемпіон світу Давид Хорава каже, що дзюдо, як і інші види спорту, досить травматичне. Не приховує, доводилося виступати із травмами, але це були його ініціативи, адже головна мета – отримати медаль. Якщо говорити про травматизм, у нас у всіх є травми, у мене вся спина в протрузіях та грижах, але кожен має свій вибір. Якщо професіонально тренуватися, то ми розуміємо, що в цьому виді спорту без цього ніяк. Коли в мене були травми, то коли я говорив з тренером, не було ніяких проблем в плані якихось медикаментів, походу до лікаря, в цьому не виникало ніяких питань. До того ж, цей конфлікт впливає на мікроклімат у команді. Такого трешу, який відбувається зараз, настільки порушує мікроклімат нашої зараз команди. Попри конфлікт, спортсмени продовжують тренуватися і готуватися до наступних змагань. Серед них і сестра Ірини Гусєвої. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.